Привіт тобі. Привіт, що там на сьогодні? Так, насправді вчора просто була специфічна синоптична ситуація, і сьогодні вона вже змістилася до центральних та південних областей, тому сьогодні жителі, до прикладу, Кропивницького, Черкаської області та південних областей спостерігатимуть схожу картину. Ну і звичайно, вчора був день метеорології, тому ми жартували, що атмосфера розважалась як могла, і от такі от примхи погоди були, можливо, пов'язані з її святкуваннями. Сьогодні у нас вже значно спокійніша ситуація, але пропоную прямо зараз поглянути, яка ситуація з погодою по інших областях нашої країни. Отже, вітаю всіх киян. Нагадую, що справді вчора у столиці погода була дуже мінливою, на сьогодні вже значно спокійніше, хоча все ще прохолодно. Але пропоную зараз поглянути на синоптичну мапу, дізнатися, де прямо зараз спостерігаються опади, де ще сніжить на території України. Отже, з поточних даних ми бачимо, що опади у вигляді мокрого снігу спостерігаються прямо от зараз, в даний час, в центральних областях нашої країни. І також на Одещині та на сході України. Якраз зараз там проходить атмосферний фронт, який вчора ще був на території Київщини. Тобто він, можна сказати, пройшов вже цю територію, надійшов до центральних областей і сьогодні буде зміщуватись ще далі на південь. Сьогодні опади варто очікувати жителям і Миколаївщини, Херсонщини, тільки там буде переважати дощ. А от у центральних областях сьогодні ще сніжило. І, можливо, ми зможемо зараз поглянути на веб-камеру якого-небудь міста центральних областей, до прикладу, можливо, веб-камеру Кропивницького або Черкас, щоб дізнатися, якими прямо зараз там є погодні умови. От як ми бачимо з веб-камери Кропивницького, там така волога погода, пролітає мокрий сніжок невеликий, і сьогодні ще до кінця дня такі от схожі погодні умови, невеликий сніг буде спостерігатися там внаслідок надходження цього атмосферного фронту. Ну а зараз традиційно перейдемо до обговорення наших локальних синоптичних новин. У столиці сьогодні вже прояснення, сьогодні вже погода значно спокійніша, не настільки мінлива, хоча дійсно все ще прохолодно і поривчастий вітер ще сьогодні буде зберігатися до кінця доби у столиці. На даний час у нас близько 5 градусів із позначкою плюс, але по відчуттях прохолодніше, тому що знову ж таки поривчастий вітер додає дискомфорту, додає прохолоди. Сьогодні він північно-східний, це холодний вітер. І коли ми знаходимося на вулиці, то по відчуттях не плюс 5, по відчуттях десь близько нуля. Тому сьогодні ще варто одягатися відповідно. Тому що незважаючи на те, що день сонячний, день яскравий, поки що ще прохолодно. Але хорошою новиною є те, що до кінця цього тижня у нас вже дійсно потеплішає, плавно буде зростати температура. Ми бачимо, що на завтра ще плюс 6, ще досить таки також прохолодно. І погода без опадів буде утримуватися у нас практично до кінця цього тижня, тому що ми очікуємо на надходження антициклону або ж поля високого атмосферного тиску. Цей антициклон має красиве жіноче ім'я Маргарет, і цей антициклон Маргарет подарує нам сонячну погоду, таку більш весняну погоду, за якою ми справді скучили після тривалого періоду снігопадів, дощів, хмарної та набагато холоднішої погоди. Ну а сьогодні до кінця дня у нас невелика хмарність, вранці та вдень у нас у столиці сонячна погода, але вітряна погода і тому прохолодно. Бачимо, що вітер у нас поривчастий, його пориви 9-14 метрів за секунду. Тобто, справді, він додає значного дискомфорту та прохолоди, коли ми знаходимося на вулиці. Атмосферний тиск у нас зростає. Це якраз і означає те, що до нас вже з заходу буде надходити антициклон. Вже наближається це поле високого атмосферного тиску до нас, до території України. І якраз внаслідок переважання антициклону над Україною, погода найближчим днями до суботи включно практично по всій території України буде погода без опадів, буде сонячна погода і температурний фон до кінця цього тижня також вже стабільно та стійко буде зростати, що, звичайно ж, не може не тішити. Поки що це вся синоптична інформація, але ми з вами обов'язково ще будемо моніторити столичну погоду разом і дізнаватися різні такі от цікаві та несподівані синоптичні деталі. Ну а зараз слово вам, Олесю і Лілю. Дякуємо, Сашо. Будемо чекати вже у наступній інформаційній годині від тебе подробиць, тому що дуже важливо і дуже цікаво, що ж там, як одягатися у наступні дні, до чого готуватися, чого чекати. Спасибі. Олександра Халафа, вивчення українського.